Вироків за небажання служити в армії загарбника побільшало. Про це заявляють аналітики Кримської правозахисної групи. Так, в березні окупаційні суди Криму винесли ще 7 присудів. Рік тому окупаційні суди в Криму розглядали по 3-4 справи щомісяця проти відказників. Наразі вже не менше 10 щомісяця. Однією з причин зростання кількості судових вердиктів правозахисники бачать ковідну епідемію. Через епідеміологічні обмеження в Сполученні юнаки або ігнорують виклики до воєнкоматів окупантів, або не можуть взагалі втекти з півострова. Отже, їх легко застати вдома. А за законодавством окупантів особисте вручення повістки повторно є приводом для карної справи і позову до суду. Відтак, на сьогодні вже засуджено 186 юнаків. Кожному з них призначено штрафи від 5 до 80 тисяч рублів. Ще 15 справ на розгляді. Как призыв, так и уголовное преследование жителей Крыма за уклонение от службы является составной военного преступления и, соответственно, попадает под юрисдикцию Международного уголовного суда. Лица, которые проводят призыв, которые, верхушка как минимум попадает под то, что их в дальнейшем, я надеюсь, привлекут все-таки на скамью подсудимых в Гааге, а все остальные участники попадают под действия наших украинских правоохранительных органов, которые рассматривают это как, опять же, нарушение метода ведения войны. И в данном случае под это может попасть лица, которые непосредственно принимают участие. Это члены комиссии, военные комиссары на местах, лица, судьи, которые выносят решения, опять же, они могут попасть под эту статью, но это с точки зрения Украины.